Безстрашні, впевнені у власних силах, позбавлені права на помилку. Так можна сказати про чотирьох спеціалістів вибухотехніків. З 1997 року такий сектор діє при головному управлінні тоді ще Міністерства внутрішніх справ, а нині Національної поліції України. 2016-го фахівці здійснили 68 службових виїздів, вилучили більше тисячі одиниць вибухонебезпечних пристроїв. Від початку бойових дій на сході країни вони виконують завдання і там, де особливо гаряче. Секретами своєї роботи мужні чоловіки поділилися із журналістами. Вони працюють упевнено, спокійно, не поспішаючи. Спеціалісти вибухотехнічного сектору, що діє при головному управлінні Національної поліції в області, розуміють, їхня помилка вартує людських життів. А нюансів у роботі вистачає, адже погодні умови, темна пора доби чи обмежений доступ до об'єкта впливають на результат. Про особливості своєї праці спеціалісти вибухотехніки розповіли і показали представникам ЗМІ. Ми умовно провели спеціальні вибухотехнічні роботи по знешкодженню саморобного вибухового пристрою радіокерованого, який був закладений під автотранспортним засобом. Значить, за допомогою гідрогармати даний об'єкт був знешкоджений. У разі виявлення підозрілого пристрою на місці працюють усі четверо спеціалістів підрозділу. Іван Волков, який 10 років віддав небезпечній професії, не приховує. Кожна ситуація особлива. Впоратись із завданням допомагає насамперед високий професіоналізм колег, а ще підтримка один одного. У нас є спеціалізований полігон, на якому ми тренуємося. По-друге, ми працюємо в парі, повинно бути один і другий номер, які між собою теж розмовляють, підказують. Неодноразово спеціалісти вибухотехніки виконували завдання і в зоні АТО. В даній зоні використовується не тільки саморобні вибухові пристрої, ну і штатні боєприпаси. Даних об'єктів там безліч і, на жаль, роботи для нас побільшало. Нині чимало боєприпасів із зони бойових дій бійці привозять на Волинь. Тим самим вони піддають небезпеці життя своїх близьких і навіть незнайомих. Арсенал вилученої зброї продемонстрували журналістам. Інспектор Сергій Тимощук показав найнебезпечніші міни. Якщо говорити про міни протипіхотні, саме небезпечне це є ОЗМ-72. Це протипіхотна, осколкова, випригуюча міна кругового ураження. Вона страшна, ну взагалі тут 660 грам тротилу. Вона страшна тим, що вона незамітна, коли її поставлять на бойовий звіт, і вона є випригуюча. Волинська земля зберігає боєприпаси ще часів Другої світової. Керівник волинських поліцейських Петро Шпига розповів, нещодавно у Ковалі у 49-річного чоловіка було вилучено чимало боєприпасів і тротилу. Це людина, яка за допомогою відповідно металошукача орієнтувалась, напевно, і знала місця, де проходили бойові дії в часи Другої світової Великої Вітчизняної війни та Другої світової війни. І відповідно він займався даним незаконним промислом, відшуковував дані вибухові пристрої і, на жаль, зберігав у себе в двох гаражних приміщеннях. Загалом 2016-го волинські вибухотехніки здійснили 68 службових виїздів, вилучили більше тисячі небезпечних пристроїв. Правоохоронці наголошують, незаконне зберігання вибухівки карається позбавленням волі від 2 до 5 років. У випадку виявлення вибухонебезпечних предметів вони закликають уникати будь-яких маніпуляцій із ними і телефонувати 102.